Володимир Сюсюра. Люблю я море в шумний час прибою. Три крапки. Люблю я море в шумний час прибою, коли воно завалом вал жене. Але ще дужче в чарах супокою люблю я море мрійне і ясне. Люблю тебе, коли ти балаклива, як не любив я так іще раніше. Але ще дужче, мавко пустотлива, люблю тебе тоді, коли мовчиш.